Усі глядачів телеканалу М-студіо. в ефірі програма діалоги. Сьогодні у нас у гостях Віталій Дорош, художник, художник-ілюстратор, а також голова районної спілки художників Артсмалява. Вітаю! Дякую, що прийняли наше запрошення. Дякую за запрошення. Розкажіть трошки про вашу творчість. З чого почався ваш шлях митця? Шлях митця почався з того, що я народився в творчій родині. Де батько художник, мама музикант, потім брат почав малювати, одружився я на художниці. І плюс ще й діточок маю, які також в мене творчі, люблять і музику, і малювання. Тобто у вас вся родина така потужна, так. творча? Так, так творча. Угу. Як розпочинався ваш шлях в плані навчання? Я навчався в Ужгородському коледжі прикладного мистецтва на відділі художна, художня обробка дерева. Різьба по дереву. Ну. У мене батько сам різьбяр, хоча закінчував метал відділ метал. І, ну, різьба я любив якби, спостерігати, як батько працює, і потім якби, хотів цим зайнятися. Але більше мене якби, переломило на малювання. Я почав малювати, пробувати композиції, різні стилі, подобався дуже сюрреалізм, абстракція. В цьому напрямку рухався. І донедавна можна так сказати. Потім я переключився більше на графічні роботи. Ілюстрував книги е, по Європі, в Україні. Ілюстрація. Зокрема, ілюстрація книг. Розкажіть детальніше про це. Е, вперше я почав ілюструвати, коли зустрівся з однією е, жіночкою. Вона мені запропонувала зробити українські народні казки, е, але на німецькій мові. Це повинно бути на європейську публіку. Показати Європі, що таке Україна. Що таке е, наші казки і так далі. Художник е, повинен був саме бути український, той, який прожив ці казки, який виріс на них, е, на цьому же Колобкові, на цьому же сірко. От. І туди вийшло 12 казок. І я взявся за цю роботу. Робота мені показалася дуже крута, дуже така. Ну, дуже захоплювала це, коли от получав е, задоволення від своєї праці. І, і коли вже ця книжка якби, вийшла в Європу, вона посіла гідне місце у Франкфурті, е, в найбільшій бібліотеці Європи. І потім, е, потрошки-потрошки, по я так задумався, ну, в Європі вже якби, показав себе, пора би показати в Україні. І так е, був такий у нас в спілці. Один художник, він писав, ну він плюс ще був і поет, і був різьбяр, і журналіст. ну Три в одному. І він мені запропонував, чи не хочеш ти, як, ну це було на повному ентузіазмі. Я малював, він писав, ми от, ну, випускали так. І це був перша сходинка в тому, що я почав якби, на Україні діяти. Потім... Думаю, мені би потрібно знайти саме ту людину, близьку по духу. Так от довго думав, шукав. І коли перестав шукати, та людина сама знайшлася. Це є, як би такий, можна сказати, в нас дружба така от, творча, це Анатолій Молнар, поет, журналіст також. І ми вже з ним почали працювати над ідеєю. Ми створили таку от, перший такий тандем у нас був. Книга для діток, яка називалася Баламутиком. Чому Баламутикам? Бо всі ми в дитинстві були колись баламутами е малими, і це так було дуже близько до душі. І, і тоді якби. Коли це от випустили, це визвало такий великий резонанс, можна і так сказати. В області в Україні люди почали цікавитися, де би дітям купити, придбати оцю от книжечку. Це ну, а ще одною метою було: це якби, поставити всі от смартфони е, на задній план, щоб діти нарешті взялися за е, книжечки. І для мене от, ну, якби, такі от роботи, от, книжка, ілюстрації, це щось особливе. Це як, як моя персональна виставка. Я там ілюструю, і кожна картинка вона якби щось прожила, якісь от емоції і так далі. І... Діти ну, бачу, яка от радість в них, коли придбали книжечку, і от біжать: О, я баламутик, я баламутик, я маю книжку баламутиком, це стало серед них популярно. Я побачив зацікавлення дітей до книги, що на даний момент це помирає. А це треба зробити таке от відродження цього всього. І якби задумались над багатьма якби, проектами на майбутнє. Пообіцяли, якби нашим читачам, глядачам, що будемо продовжувати далі. Щось нове зробимо баламутикам 2. Ну і якось працюємо, думаємо над тим, щоб ще зробити. У вас є власний проєкт Графічна Севелява. Він відомий як взагалі як візитівка міста. Розкажи трошки про нього. Арт-візитка міста. А, спочатку я малював наше місто олійними фарбами, пробував його зобразити в імпресіонізмі в стилі. А, але щось мені не заходило. Вроді гарно, але вот, ну, душа підказує, що це, це не то. Я почав шукати, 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 робити різні зарисовки. Спочатку було олівцем а, просто рисунок. Потім перейшов в графіку, конкретно в графіку, неопрятними імпресіоністичними лініями. Е, і щось теж якби, не дуже йшло. Потім щось мені прийшло, треба би колір додати. І коли поставив колір і це виглядало дуже ефектно, я, ну, як зробив ці роботи, зразу поширив в мережі Facebook, де викликало е, повний резонанс. Де багато глядачів, якби репостили, люди, які колись жили тут, люди, які виїхали, люди, які тут живуть, вони один другому. От подивіться, яке наше місто прекрасне. І це дало якби змогу розвиватися далі і робити нові е, графічні проекти. Е, Арт-візитка міста вона стала визнанням е, народу. Більше, і я так собі ще подумав: ну, якщо народ це визнав, пора би це і задокументувати. Тоді я подумав, що треба би взяти якби, участь у якомусь конкурсі і шукав конкурс. І коли я вже перестав шукати той конкурс, дивлюся в мережі Facebook, з'явилося оголошення. Там, це український конкурс, мистецької фантазії. І тема була така оголошена. На свій вибір картинку. Так як це карантин, в карантинних це більш дистанційний був конкурс. ну, Не прийшлось туди їхати, треба було просто відправити картину. І я якби, зразу подумав, що це має бути свалява. Так як ну, за сваляву почула ціла Україна, тому що люди настільки якби, захопились картинками, так один другому якби їх по... Попередавали, порепостили, що мені писало дуже багато людей, і дотепер пишуть: той, хто звідси, хто виїхав, пишуть, що е, який ти молодець, що ти не забуваєш е, наш край. Коли я взяв участь в конкурсі, е, я взяв номінацію Графіка і послав саме ратушу е, сваляви. Ну, я якось був переконаний, навіть навіть не переживав, що не виграю, програю, не думав. Я послав, думаю, все в Божих руках, я думаю, що буде перемога. Якось я такий був от, впевнений. І тут раз приходить смс на емейл. Гран-при. Я був дуже приємно здивований. Хоча чекав цього, не знаю чому, але ну, якби. Через якийсь час до мене прийшло якби, це осознання, що от, все ж таки це гран-при. Я нікому нічого ще не казав, поки я не отримав, поки не, прийшло, не прийшов Кубок і не прийшов диплом, який засвідчує перемогу. Потім я вже поділився з друзями в різних мережах. Це зацікавило практично. Всіх закарпатських ЗМІ, також ЗМІ Західної України писали про це. Ну, якось так. Ви так творче популяризуєте своє місто. Так. От, і наскільки мені відомо, саме ви створили оберіг сваляви. Так. оберіг сваляви в мене з'явився після графічної сваляви. Це, якби був другий такий от крок. Дуже хотілося, щоб наша свалява якби була під захистом, Божим захистом. І я так от думав, що би це от зробити. І потім згадав, що от є такий, таке свято, як Свято Богородиці. міста. Це наше День міста припадає на Богородицю і е, свято Святої Марії. І я от так подумав, чому я не можу об'єднати графічну нашу сваляву? Із Богородицею. Я намалював Діву Марію, яка отак от от руками зігріває своїм теплом наше місто, і що воно якби благословенне і так далі. Я коли його робив, я не думав про те, що це повинно бути конкретно якби православне, там греко-католицьке, бо католицьке реформаторське. Це якби для всіх. Це для всіх. Тому що в той день саме на свято Марії збираються люди різних вір. Які йдуть чи то в кафе посидіти, чи то сходять до нас на виставки, коли наша спілка художників виставляється. І ніхто тоді не говорить про віри. Всі знають, що це той день, коли всі об'єднуються, коли всі щасливі, коли всі спілкуються. Тому саме от, для людей я створив це. Якось так. І відображення. От ці ваші твори знайшли і в календарях, і на різних таких побутових предметах. Так? Так. Як, це, як ви в дійшли до цього, що хочете саме от так популяризувати свої роботи? Це, знову ж таки, була сходинка, наступна сходинка, коли я перевів свої роботи в календар, вдруг на кружках, друк на шкатулках і так далі. Перед тим, ну, коли я створював графічну сваляву, я писав, що саме вона буде друкуватися на листівках, на картах, на різних речах, майках, кружках, шкатулках і так далі. Ну, на всьому. Ну тому я так, от перший було це випустити календар. Календар також став дуже такий популярний: перший свалявський календар. Які також заказували люди не тільки наші Свалявські, це здебільшого Канада, Америка, Чехія, Словакія, Угорщина, Німеччина дуже багато людей з-за кордону, які мають тут родичів, або які колись виїхали звідси. Це для них настільки цінним було. І дуже багато мені писали про те, що Давайте, популяризуйте, ми тільки будемо вас підтримувати, ми будемо о, чекати ваші нові о, ідеї, нові роботи, яких хоч трошечки є нашого міста, нашої сваляви. Ну, це для людей цінно. Люди це розуміють. А як розпочався ваш творчий 2022 рік? У 2022 році о, я почав малювати. Ну, це якби якась можна сказати так, одержимість, це якби бажання творити, бажання е, щось нове робити. Я почав малювати е, села наші, далі е, деякі санаторії, і потім це трошки відклав і створив якби графічну серію, графічні замки Закарпаття яких поширювали всі області, всі райони України, тому що кожен із області не має таких людей, хто не приїжджав до нас відпочити. Це теж було багато як би, репостів. І далі планую з цього зробити листівки. Якби це знову ж таки, хтось приїжджає до нас і хоче якийсь е, сувенір, де він побував, а тут а от приїхав, наприклад, санаторій Карпати, тут є листівочка санаторії Карпати. Приємно. Як ви зображуєте а, з фотографій, з картинок, чи все-таки вживу? А, є різні моменти. Наприклад, коли я малював будинок культури, там все життя росли, це всваляє. Все життя росли дві великі такі смереки, які заважали, побачити якби, повністю архітектуру. Як би не ставав, ти не міг їх намалювати. Далі шукаю фотографії. В фотографіях не можна було взагалі знайти якби, цілу архітектуру. Потім почав, якби приходити, ну вже зрізали смереки, вже відкрити більше. Почалися зарисовки. Звісно, що тут не тільки якби із природи, в це іще із фотографії складується з двох-трьох фотографій, якось, щоб це. Ну, Але більше ця робота йде як експресія, чим жива пленерна робота. Що таке експресія? Це коли мене от настільки от вразило, що я це хочу прийти додому і зобразити на аркуші паперу. паперу. Так як я його бачу. А що вас взагалі надихає? В першу чергу, сім'я, дружина, е підтримка близьких. Е коли, е ну, хочеться творити, коли хтось поважає те, що ти робиш. І кожним приємним словом, ти хочеш ще більше здивувати, якби. А та як ставно настрою? Чи можна зрозуміти по ваших роботах, в якому настрої ви їх створювали? Ну, я думаю, що від них іде тепла атмосфера, тому що кожну роботу я малював з душою. Я ніколи не малюю картини, коли не маю настрою, коли е, Ну, тільки те, що відчуваю всередині. Я знаю, бо де б я не був, і все рівно мене якби, тягне додому цей от потяг, цей е, патріотизм свого краю. І тому я от, коли малював наші от, е, архітектури, от, там віддавався поповні. Ви ще викладаєте образотворче мистецтво. Так. Розкажіть трохи про свою роботу в плані викладача. Чи легко навчити, чи важко показувати, точніше, навчати людей, бачити прекрасне? Чи це має бути якось закладено в душі, чи все-таки людина може навчитися це робити? Гарне питання, що стосується: це школа мистецтв Солявська. І там, здебільшого, дітки такі від. Другого класу до 9, 10, ну хто там вже старший, От. діти народжуються художниками, вони малюють. Якщо це розвивати з дитинства, дитина може навчитись. От. Найкраще працювати з дітьми, тому що вони, по-перше, щирі, вони відчувають. Навіть якщо щось неправильно малюють, але це їхнє, це щире, цей кожен мазочок, він щирий. І навіть коли я. От, Малював ілюстрації до книжки Баламутика, то діти були моїми першими критиками. Я дивився, як сприймає дитина ту картинку. Чи варто давати ці картинки дітям? Діти дивилися, критикували, і тоді я зрозумів, о, це прямо в Яблочко, це можна вже випускати, можна друкувати і так далі. З дітьми працювати це надзвичайно круто. Це Перше, що Засп... можна заспокоїтись якось. Ти віддаєшся повністю роботі, тому що тебе слухають. Ти надихаєш їх, бо ти не такий вчитель, як інші вчителі. Ну, діти надихають своїми, е... як батьки кажуть, у мене дитина трішки странна, не звертайте увагу. Я кажу, значить, вона до мене. Тому що Всі ми художники трішки такі дивакуваті. А як стосовно от саме співпраці між художниками, ви ж в будь-якому випадку збираєтесь, обмінюєтесь досвідом, це відбувається в формі а, якихось зустрічей? А, з художниками, якщо брати а, конкретно нашу спілку, у нас зустрічі це є пленерні, коли ми малюємо а, природу, десь виїжджаємо помалювати краєвиди нашого краю. Далі збираємося на виставках. Зараз, якби зачастішали у нас, виставки вуличні, більше на Мольбертах на вулиці викладуємо. Ну, а якщо із художниками з інших областей, ну, і спілкуємося в мережах якось так. Критика. Здорова критика, зокрема. Сприймається, не сприймається, чи важливо критикувати один одного? Критика стимулює дуже. Якби коли людину прокритикують, людина хоче зробити ще більше. Розумієте? Я до критики ставлюся нормально до здорової критики. Не до заздрості, а до здорової критики. А, наприклад, якщо мене хтось переправив, що тут недобре, або тут якась антиперспектива, або ще щось. Я тоді, о, мені є, що вчитись. Розумієте? Людина розвивається тільки тоді, коли вона вчиться. Mm -hmm. ну, тому я до цього ставлюсь позитивно. І наостанок, що б ви побажали нашим телеглядачам? Любові, миру, тепла, щирості? Я сам така людина щира, душевна і дуже люблю спілкуватись з такими людьми, позитивними, і творити тільки добро. Дякуємо вам за розмову. Нагадаємо, що це була програма діалоги. Сьогодні ми спілкувалися про мистецтво, про актуальні творчі успіхи, творчі проєкти закарпатського художника Віталія Дороша. Не перемикайтесь і залишайтесь із телеканалом МСтудіо.